Покрова – таку назву має літературний фестиваль імені Тараса Мельничука. На Прикарпатті він відбувається 5-й рік поспіль. Проте вперше фестивальне дійство завітало в Коломию. Деталі у наступному сюжеті. Літературний фестиваль «Покрова» ювілейний. Саме по цій причині організатори вирішили один із днів присвятити Коломиї. Адже це місто не випадкове у житті та долі князя Роси Тараса Мельничука. Ми так подумали, що не варто концентруватися лише на обласному центрі, а щоб цих письменників з різних міст України, з різних куточків і сіл нашої області, щоб і тут показати, представити коломиянам. Ну, Коломия великою мірою пов'язана з Мельничуком і навпаки, він тут прожив останні роки життя, тут багато його друзів, багато місць, де він бував. Я думаю, що це якась така історична справедливість, що ми почали з Коломиї, тому що Мельничук і Коломия тісно взаємопов'язані, великий шмат життя Мельничука пов'язаний з Коломиєю. Остання любов Мельничука пов'язана з Коломиєю, умер він Коломиєю. Стін цього театру його виносили в останню дорогу. Організатори фестивалю, літературна агенція «Дискурсус», Івано-Франківська організація Національної спілки письменників України та облдержадміністрація. Завдяки підтримці літератора та видавця Михайла Андрусяка і депутата Коломийської міської ради Любомира Глушкова, гості свята отримали нагоду презентувати свою творчість у Коломиї. Шкода тільки, що все відбувалося у майже пустій залі. Дуже приємно, що приїхали гості, приїхали поети, письменники із Києва, із Львова, з Івано-Франківська, із Косова, з усіх усюд приїхали. Трохи шкода, звичайно, що зала, театральна зала не переповнена, але це знову ж таки пояснюється тим, що надто багато заходів є, накладки. Тарас Мельничук вартує цього, тому що він прожив нелегке життя, все його життя переслідували органи КДБ. Ми знаємо, що він був як репресована людина, утиски постійні були відносно нього, але це в той же час була дуже талановита людина. І хочу нагадати, що Коломийська міська рада щоріч нагороджує літературною премією от імені Тараса Мельничука видатних наших поетів. І в тому числі і цього року це відбувалося на День міста. Літературний фестиваль дає можливість не тільки пошанувати Тараса Мельничука, а й відкриває нові таланти. Щороку географія учасників збільшується, розповідають організатори. Бере участь в цьому фестивалі представники всієї України поети – з Києва, з Франківська, зі Львова, з Тернополя, з Чернівців. Дуже часто приїжджають наші земляки, які вихідці були, і Василь Герасим'юк брав участь, Шевченківський флорат. Минулого року брав участь Петро Мідянка з Закарпаття, лауреат Шевченківської премії. Сьогоднішній фестиваль відкрив, і це закономірно, лауреат Шевченківської премії Михайло Андрусяк. З Коломиї літературні читання помандрували в Івано-Франківськ. Цікавинкою фестивалю будуть презентації книг поетів Івана Андрусяка і Олега Солов'я та священника з Криворівні отця Івана Рибарука. Завершиться мистецька акція вечором лемківської пісні і гуцульської поезії.